Вітаю. Сьогодні в огляді ніж від компанії Rough Rider. От. На історичну тематику, присвяченій громадянській війні в Сполучених Штатах. От. Ну і цей ніг саме присвячений, якщо не помиляюсь, зброї Кольту. От. Тут зазначено, що в коробці є оригінальна куля, яку знайшли на місці, де були битви якісь, да, під час громадянської війни. От, модель номер 1535. Відкриємо. Тут фотки, значить, конфедератів, солдатів, да. Хоча цей, мабуть, що не конфедерат, да, бо прапор інший. Але у всіх їх об'єднує саме цей револьвер. Давайте подивимось, що там у нас. Модель Trapper. От. Теж з написами. От. З малюнками, да. Такий незвичний, неоднорідний колір, да? Такий більш під сторону схожий. От. Логотип Rough Rider, латунні лайнери, латунні та там білі піни, мельхіор на притинах. От. Два клиночки зі сталі 440. От. Досить великий ніж, можна до широкого спектру використовувати, і бачите, тут подвійний стопор. Тобто клинок фіксується під 90 градусів один і інший. Це слугує для того, щоб коли ви складаєте, була менша вірогідність скласти на пальці. Тобто, якщо ви тримаєте, раз, клинок зафіксувався, прибрали пальці і склали. От. Ну і подивимось саму кулю, яка йде в комплекті. Така пластиковий контейнер такий. Ну і сама куля. Шматочок свинцю, да, вже вистрілений. Тут угадуються ще ці пояски. Пустота в кулі, да, яка знизу йде. Ну і ми бачимо, що куля щось влучила. Щось чи когось. Тобто була використана вже не новенька якась, не новоробна, чи не тих часів, але яка там так і пролежала не доторканою, да? А прийняла участь у якійсь битві. От, важка, достатньо така, да, така річ. От. Ну і ножик, мені колір дуже сподобався, да? Такий незвичний, неоднорідний. От. На цьому все. Дякую, до побачення.